Стрілянина у Сполучених Штатах. Четверо загиблих, 10 поранених, серед них двоє дітей. Так, озброєний чоловік намагався потрапити до школи у віддаленій громаді на півночі Каліфорнії. Хто не дав йому увірватися до будівлі та що кажуть про стрільця сусіди, розповість Олена Близнякова. На цих кадрах початкова школа Ранчо Техама – це одне з місць, де 44-річний чоловік відкривав вогонь. Як повідомляє CNN, огорожу він протаранив на пікапі. Охоронці навчального закладу заблокували двері. Учні й учителі сховалися під партами. Чоловік стріляв по вікнах і дверях, так поранив одного школяра. Поцілили в жінку з дитиною. У поліції кажуть, по їхньому авто стрілець відкрив вогонь, коли ті проїжджали. Нам невідомо про якийсь зв'язок між постраждалими. Більшість із них стали випадковими жертвами. Жінка, я думаю, везла дитину в школу, їхала вулицею. Загалом у поліції нарахували 7 епізодів стрілянини в різних місцях. Дзвінки на 911 почали надходити близько 8 ранку за місцевим часом. Близько 200 пострілів. Це було схоже на зону військових дій. Зрештою, поліція нападника застрелила. Той чинив опір. У нього знайшли 2 пістолети і напівавтоматичну гвинтівку. Дивна річ. Цей чоловік завжди практикувався у стрільбі. Стріляв довкола і, знаєте, ми всі вважали його божевільним. Як пише видання «Нью-Йорк Таймс», правоохоронці особу стрільця вже встановили. Це 44-річний місцевий житель Кевін Янсон Ніл. У коментарі агенції Associated Press його матір повідомила. Син мав постійні конфлікти з сусідами, а за день до стрілянини зателефонував їй і повідомив, що все скінчено. Олена Близнякова, новини на Першому.